У столиці закрилася найгучніша виставка цього сезону – подвійний проект індійського та українського митців, що презентував Пінчук арт-центр. Її відвідали 50 тисяч осіб. Останнього дня експозиції арт-критики, куратори та художники зібралися за круглим столом. Шукали відповіді на одвічне питання – де перебуває наша душа? Він поїхав та лишив в серцях українців незабутнє уявлення про свою батьківщину. В Індії живуть мирні люди, що багато страждають, мріють вдосталь наїстися, а захищає їх, як і тисячі років тому, багаторука богиня Дурга. Моє мистецтво можна порівняти з індійським кіном. Це також драма, де емоції мають певні перекоси. Індійський художник Суботх Гупта зажив слави та статків завдяки походженню. У своїх роботах він продає власну батьківщину, радше її символи, образи та міфи. Та критики кажуть, набагато цікавіші твори індуса – ті, де немає натяків на щось індійське. Для мене, допустим, його душа більше знаходиться в потемках, коли я бачу його ось ці чорні галактики, де я бачу, де я нічого не бачу. Тоді мені становиться більш цікаво. Директор Пінчук арт-центру Екхард Шнайдер відкрив дискусію про пошуки душі та ідентичності у світовому мистецтві. Куратор переконаний, на шляху до світового визнання художник завжди мусить пам'ятати про коріння. За часів глобалізації всі художники світу між собою пов'язані. Тому перш ніж зосередитися на художній формі своїх творів, митці мають подумати про те, чим власне вони є, про свою самобутність. Тільки тоді вони будуть цікаві як для світу, так і для своєї нації. Російська критикиня Катерина Дьоготь із німецьким колегою не погодилася. Каже, наявність ідентичності не додає творцеві більшої ваги. Це щось, що нам нав'язано мировим глобальним капіталістичним контекстом, ринком, який требує від кожного з нас представляти якусь одну з національностей. Нам з вами це не потрібно, українським художникам це ні к чому. Вони іноді можуть це використовувати в чисто кар'єрних цілях, в художньому сенсі це не дає їм нічого. Він зробив мистецьку кар'єру без української ідентичності. Свою творчість харків'янин Сергій Братко здебільшого адресує всім народам світу. Для співвітчизників зробив виняток. Паралельно з виставкою про Індію презентував експозицію про Україну. І поплатився. В його роботі хортиця українці не розгледіли загальнокультурного символу родючості. Лише безсоромну українку в національному віночку. А виставки, вона, знаєте, виконувала функцію ворот. Как бы, ноги її розведені. Ти от в'їжджаєш на Україну, от із гаража виїхав, там немножко, і вже машина стоїть, і поїхав далі. От, вона була нужна. Учасники круглого столу одностайні. Не лише українським художникам, а й українським школярам. Важко шукати національну ідентичності. Діти там одеситів, писателі Бабеля або Олешу учать в програмі зарубіжної літератури. Письменник Юрко Іздрик підсумував, де в Україні ідентичність швидше знаходять. Люблять ту Україну, яка шелестить баблом, зеленю, да? І чому всі кажуть, що це гидко? Та це прекрасно, це найкращий ідентифікатор. Коли на полях цієї країни, крім волошок і жита, буде зеленіти ще й долари, буде офігенно. Трьох годин дискусії виявилося замало. Питання про глобальне та національне лишилося відкритим. Тож творці та їхні шанувальники вирішили збиратися частіше. Ольга Семак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.